Не знаю, як ви, а ми за вами скучили і маємо для вас, як завжди, корисну інформацію. 100% зараз нас дивляться ті, хто планують вступати кудись навчатися, ті, хто завершили, думають, ой, як дарма, я вибрав той, а не той університет. Проте зараз ми часто думаємо, чи навчатися в Україні, чи їхати за кордон. І саме сьогодні поговоримо на цю тему. Навчатися в Україні – це правильно. Це ось прекрасно. Так, але можуть люди із-за кордону приїхати до нас. Так, в цілому вони будуть за кордоном навчатися. Так, сьогодні ми будемо про це говорити з Ольгою Полтавець, екс-голова студентського самоврядування КНУ театру кіно та телебачення імені Карпенка Карого. Добрий ранок. Добрий ранок. Доброго ранку. І так, насамперед, хочеться дізнатися, чим відрізняється навчання в Україні та за кордоном. Що ж, щоб дати відповідь на це запитання, мені довелось вступити до польського вузу. Там я навчалась протягом 5 років у місті Лоць. І приїхала ще до себе додому, скажімо, в столицю, покоряти кнуткіт Карпенка Карого. Там я навчалась на магістратурі. І скажу, це дійсно дуже цікавий досвід, що перший, що другий. Я абсолютно не шкодую, що навчалася в обох вишах. І скажу, що різниця головна полягає у тому, що, по-перше, ти адаптуєшся до нових умов, а вони різняться. Звісно, в першу чергу це інша нація, інші люди, інша мова, до якої потрібно звикнути, навчитися комунікувати з рештою людей, і це було в перший час дуже важко. Потім, звісно, ти вже звикаєш, тобі стає зручно, і ти починаєш помічати ті інші важливі аспекти, ті важливі речі, на які варто звернути увагу. А що це був за університет? Це була спеціальність. Якщо Карпенка Карого, то це театральний вуз кіношний, можна так сказати. А якщо говорити про той, в якому ти навчалася в Польщі, він також був з такого профілю? Не зовсім. Це Державний Лоцький університет. Там є спеціальності від біології, хімії, математики до більш гуманітарних наук. Я навчалася на філологічному факультеті і закінчила журналістику. О, колега! Можна так сказати. Тому можу сказати, що це більш точний і технічний вуз, тому що були різні категорії, різні ж факультети, на відміну від Карпенка Карого, де суто мистецтво і театральне мистецтво. А ось таке ще запитання. Журналістика, вона ж є і в київських університетах, там і в інших містах також є. Чому, наприклад, ти обирала саме навчання в Польщі? В чому тут основна різниця? Ось в момент, коли я закінчила школу, пішла така тенденція вступати до європейських вишів. І з одного боку це була, скажімо, така модна течія, з іншого боку мене мотивувало щось нове, це нова мова, мені хотілося спробувати себе в цих умовах, і мене це змотивувало вступити. Тому новий досвід, мова і так, Європа якимось чином дуже приваблювала. Це було щось нове, чого раніше я, скажімо, не знала так близько. А як проходила адаптація і на що потрібно спочатку звернути увагу, щоб влитися в середовище? В першу чергу необхідно бути готовим, що тебе не одразу зрозуміють. І це не тільки з погляду того, що це інша мова, і ти можеш бути некоректно щось сказати, або невдало перекласти якусь фразу. Хоча польська мова дуже близька до нашої, і є дуже-дуже багато схожих слів, які навіть звучать однаково, але мають різне значення. Про це варто знати. Наприклад, можна якісь? Можна. Наприклад, напевно, у нас це невпевненість. Напевно, я піду, а можливо, не піду. А у поляків це гарантія. Точно. Напевно. Там, мабуть, певно. Напевно. Чи напевно? Напевно, це точно. А, прикольно, напевно. От, слухай, а ми можемо з тобою спілкуватися? Я буду, наприклад, ти мене будеш щось запитувати, я напевно, але я вже вирішила. Ага, там підтекст. Ми вас почули, ми вам перетелефонуємо. Або, наприклад, є такі слова, як «терас» і «зараз», вони схожі на наші «тепер» і «зараз». І у нас «зараз» – це вже безпосередньо на дану секунду, а «тепер» настало після «зараз». Угу. А там навпаки. Ух ти! Терес – це вже безпосередньо, а зараз це за мить після терес. Можливо, коли дівчат питають щось, і ми відповідаємо так, то, можливо, саме такий підтекст, але його просто не розуміють хлопці українці. Просто в мене польське мислення. Та-та-та. Просто коріння із Польщі. Воно лишилося. А ще можемо продовжити цю тему, ось я колись порушив, про те, що адаптація, те, що можуть не сприймати, складність мови, а, наприклад, колектив, чи сприймають те, що, ну, інші студенти, що ти приїжджаєш з іншого міста, займаєш, по суті, можливо, якесь місце навчання у них. І там форми контрактні чи бюджетні також є? Ось, цікаве запитання. Іноземці навряд чи займають місця самих поляків, тому що здебільшого вони навчаються на платній основі. Є, звісно, категорія іноземців, які мають або карту поляка,
тобто походження польське, або мають якусь, можливо, іншу особливість. Може бути пільга, хоча от я особисто не маю такого досвіду, хто з цим стикався. І це може бути якесь, університет пропонує місце на безкоштовне навчання, але це буде дуже складна якась спеціальність. Це більше біологія, хімія, якісь точні науки, куди, в принципі, йде мало студентів. Вони хочуть не збирати собі спеціалістів, тому пропонують безкоштовне місце. І часто воно залишається порожнім. Тому наші студенти не забирають навчальні місця, а ставляться до нас також з повагою і розумінням. Особисто я ніколи не була свідком, чи навіть не була в ситуації, де до мене ставилось якось зверхньо чи зневажливо, тільки через те, що я іноземець, який там не може нормально щось розповісти чи пояснити. Хоча так, на це реагують. Вони вимагають, щоб ми, якщо ми вже приїхали до їхньої країни, щоб ми поважали цю мову і вміли нею гарно спілкуватися. Непогано. А якщо ти вже приїхала навчатись, ти жила в гуртожитку чи знімала квартиру? Так, я жила в гуртожитку усі 5 років, і це був прекрасний час насправді. А там селять як? Студентів, іноземців в один блок чи всіх разом, зразу із поляками? Дуже влучне запитання. Коли ми приїхали, нас заселили всіх з українцями. І спочатку ми були задоволені з цього приводу, тому що ми могли спокійно між собою домовитись. А через півроку проживання разом з українцями я зрозуміла, що моя мова, наприклад, побутова, стоїть на місці. Я не знаю, як правильно сказати, чашка, кастрюля, пательня, як, наприклад, умікнути газову плиту чи викликати сантехніка. Мені було складно, бо я не зустрічалася з цим кожен день. І тоді я вирішила, що потрібно переїхати до когось з іноземців. Але це треба було вже робити, скажімо так, в індивідуальному порядку, знаходити людину, яка б хотіла з тобою жити, домовлятися з керівником гуртожитку. І це трошечки складно, особливо, коли ти першокурсник, який не може це все пояснити. Я думаю, що твої там друзі-однолітки, хто залишався все ж таки на дану спеціальність журналіста навчатися в Україні, і чи порівнювали ви рівень своїх знань і готовності працювати за спеціальністю? Чи відбувалося якісь у вас такі, знаєш, там, ну, ти приїхала, поговорила з кимось, розумієш, тут знань, ну, тут не такі знання, наприклад, як даються там, чи навпаки? Якщо говорити за такі базові знання, класичні, то, мабуть, у нас вони більш-менш однакові. Тому що це є такі певні характеристики, які у всьому світі використовуються. Але була різниця у практиці і була різниця у окремих дисциплінах. Наприклад, у нас викладали предмет, який називався «Наука про комунікацію». Ух ти. І це був такий авторський курс нашої професорки. В неї були дуже цікаві підходи до цього всього. Ми не одразу розуміли, що саме від нас хочуть. Але коли ти вловлюєш саму модель її мислення, вже можна це все розуміти. І такого, я впевнена, не було в моїх знайомих, хто навчався в Україні на журналіста. І навіть зараз, коли я навчалася, закінчила другу магістратуру, також я не зустрічала цієї дисципліни. Угу. Але були дисципліни, які, наприклад, викладалися в Україні, і вони не викладалися в мене в моєму польському виші. Тому, я думаю, в середньому ми прирівнюємося. Хоча, якщо говорити за технологічний, за технічний і такий за обладнання наших університетів, то в моєму польському виші було значно все, скажімо, на вищому рівні. Сучасніше. Сучасніше, нове обладнання, повноцінні, скажімо, створені і радіо, і телестудії на базі нашого університету, щоб студенти могли практикувати і в час занять, і, наприклад, домовлятися індивідуально поза навчальним графіком. А ось позанавчальний графік. У нас, в принципі, ну, молодь не начебто активна, там намагаються долучатися до різних організацій, можливо, створювати якісь свої напрями, там, громадські рухи. Чи практикується це в Польщі і чи можуть до цього доєднуватися не поляки, а саме, наприклад, українці? Можуть. І про студентську раду самого мого університету в Польщі я дізналася на 5-му курсі. Дуже соромно в цьому зізнаватися, бо я навіть якось і не згадувала, що вона може бути. Ймовірно, вона була просто не занадто активна, тому я про неї не знала. І ми хотіли долучитися, але, на жаль, щоб стати членом студентського самоврядування, потрібно також, щоб тебе обрали. Угу. На противагу нашим правилам, у нас у студентське самоврядування можуть йти, в принципі, усі бажаючі студенти, хто хоче, які виявили так інтерес. Тобто ось ця різниця. І вже коли я повернулася в Україну і теж навчалась тут, то в студентському самоврядуванні я також знайшла своє місце. А дивися, чи можеш ти порівняти плюси і мінуси нашої системи навчання та польської? Гадаю, що можу, але це більш така суб'єктивна думка. Суб'єктивна, ну це ж твоя думка. Ти ж можеш сказати на практиці це. Найкраще було б, звісно, порівняти повністю однакові спеціальності.
і щоб це було в більш-менш однаковий час. Бо коли я поступила тільки після школи, для мене це було щось нове. Це був такий ентузіазм, такий азарт, такий інтерес, що я деякі речі могла просто не помічати. Але зараз вже так пройшло трохи часу, я можу спокійно видихнути і продумати таким холодною думкою. Скажу, що є окремі предмети, на які більше акцентують увагу у Польщі, ніж, наприклад, тут. Пам'ятаю, що в нас і на бакалавраті, і на магістратурі було дуже серйозним пунктом – це історія. Її потрібно було знати. І це навіть було незалежно від твого факультету. Тобто це як щось, мова і історія, ти повинен її знати. Угу. Ще дуже великий акцент там ставлять, наприклад, на такі формальні, неформальні речі. Це чи ти розумієш, як користуватися бібліотекою, чи ти реєструєшся в бібліотеці, яким чином потрібно знайти ту чи іншу літературу. Чи ти знаєш правила безпеки і правила поведінки у, наприклад, у залі, у аудиторії, у самій бібліотеці? Чи ти готовий реагувати на якусь форс-мажорну ситуацію? Наприклад, ну, в крайньому випадку, якась пожежа або щось інше. У нас постійно проходили якісь тестування, навчання цього всього, тобто, щоб студенти були готові не тільки до навчального процесу, а і, в разі чого, до інших таких ситуацій. В нас, здається, такого не практикують. А ось поговорити про навчання, те, що, наприклад, коли вступаємо, ми розуміємо, що це ЗНО, по суті, правильно, і ти з ним їдеш до університету. Чи це ще мають бути якісь додаткові іспити? Ось стосовно навчання у Польщі, та, мабуть, у решти країн Євросоюзу, наше ЗНО їм не є важливе. Їм важливо, в першу чергу, це сертифікат на знання мови, якою ти будеш навчатися. Ну, у польському виші це польська. Можна, звісно, англійською, якщо є бажання, але не завжди набирають групу на англійське навчання, і воно дорожче. Mm-hmm. Також деякі вузи пропонують свої співбесіди або якісь, скажімо, випробувальні такі іспити. Це рідше, і це вже більш на якісь точні науки. Ну і загалом все. Документи, які тобі дозволяють перетинати кордон, знання мови, страхівка і бажання вчитися. У нас, якщо, наприклад, є якийсь предмет не закритий, так сказати, тобто поставили на перездачу або ще щось, ми можемо піти там просто здати ще раз іспит і поставлять нам заліковку і пішли далі. Як відбувається з цим моментом в Польщі? Система така. Перша сесія завжди, скажімо, безкоштовна. Тобто ти можеш в перші екзамени здавати, і якщо ти їх позитивно здав, йдеш собі на канікули і чекаєш наступного семестру. Ти можеш не здати якийсь предмет, і це буде поправа, тобто ти перездаєш, ніби як перездача. Перша поправа безкоштовна. Якщо ти не перездаєш цю поправу, вже в залежності від університету, в залежності від загальної ситуації з вашим навчанням, можна піти на платну перездачу. Вона може бути або через рік, або якщо так вдається, що викладач веде цей предмет на наступний семестр, можливо, це можна здати на наступний семестр. Але частіше це ставалося, що перекидалося на наступний. Або навчальний семестр, або рік. Якщо ти не збирав більше, ніж є ліміт в кожному університету незданих предметів на той другий-третій раз перездачі, він перевищив цей ліміт, доводилось повторювати повністю весь рік. Ага. І це все оплачувалося, це все писалася відповідна заява через університет, і ти повторюєш весь курс. Тобто, як нас погрожують, тебе залишать в першому класі ще на рік, там працює таке, з першим там курсом. Там залишають ще раз на рік. А чи дієво це, на твою думку, чи все ж таки покращується потім рівень знань студентів? З одного боку, це показує, що вступити може кожен, а закінчити не кожен, принаймні вчасно. А з іншого боку, це мотивує студентів розуміти, що кожні знання, особливо, якщо ти їх не хочеш одразу отримувати, вони йдуть потім за додаткову плату. І, можливо, це мотивує вчитися. Тому я знаю, в мене є знайомі, які, наприклад, за 6 років, за 7 років закінчили тільки бакалаврат. До слова, бакалаврат у Польщі триває 3 роки, якщо це не медицина і не якась, наприклад, фізика, біологія, медична фізика, не більш така точна наука. А от якщо поговорити про одногрупників, ви всі в одній віковій категорії були? Чи бували старші, молодші, за тебе, наприклад? Це ще одне цікаве запитання. Насправді, українці зазвичай наймолодші в групі. Ми закінчуємо школу, хто в 16, хто в 17, приїжджаємо, і нам ще немає 18, навіть як ми вже на першому курсі. Ми вже готові. Ми вже готові. А поляки зазвичай закінчують школу, маючи вже 18 років,
і не завжди вони вступають на перший курс. Є у них таке розуміння, що можна себе пошукати, можна піти, наприклад, на роботу будь-яку, яка подобається, або спробувати себе трошечки пізніше, дати собі відпочинок. Деякі, звісно, вступають одразу після школи, але у них також може бути такий випадок, що вони повчилися рік-два і зрозуміло, що це не їхнє. Вони покидають і вступають знову на якийсь інший напрямок. А є в них такі, як в нас, що можуть оцінку перенести? Наприклад, ми вивчали один предмет в іншому університеті, нам поставили там 75, 90, 100 балів. Така там різниця. Так, і ти можеш собі просто перенести. Чи є в них такий момент? Є таке. Я досконало не знаю, яким чином це працює, але в мене було кілька одногрупників, для яких це була, наприклад, друга освіта, і вони переносили окремі предмети вже в наш теперішній, скажімо, розклад занять, вони переносили ці оцінки і не здавали якийсь іспит. А чи можете сказати найстарший вік свого одногрупника? Можу сказати. Це була дівчина, у неї вже було двоє дітей, їй було 30, здається, 3. Ну, нормально, якраз 33 знайшла себе. Дізналася, що потрібно навчатися, куди піти, і вже все. Ну, знаєте, є така ситуація, що вона навчалася, потім щось зупинило, будь-яка життєва ситуація, якісь обставини або робота, будь-що. І вона просто ніби як не захистилася. Потім прийшла з нами останній курс самої переддипломної, дипломної цієї підготовки, захистилася і все. Таким чином. Тобто в неї вже була робота, в неї вже була сім'я, в неї вже був запас досвіду і знань за собою, і тепер вона ще отримала разом з нами документ. Цікаво, насправді. А ось поговорити про цю академвідпустку в Україні. На твою думку, чи потрібна вона, чи спрацює вона в нашій системі, ну, будучи вона на користь? Цікаве запитання. Можемо спробувати, звісно. Ну, ти, наприклад, як хотіла? Ти закінчила школу, от, наприклад, для мене це був трохи стрес, якщо чесно. Я розуміла, що треба зараз вже вступати одразу після школи, але це був трохи стрес, бо, там, умовно кажучи, за рік змінилося все. Всі погляди, куди ти хочеш, що ти будеш обирати. От в твоєму випадку, чи хотіла б ти спробувати десь попрацювати, відпочити, а потім вже братися за знання? Ось проблема в тому, що так склалося історично, культурно. У нас в Україні дуже негативно реагують, якщо після школи ти нічого не зробив далі. І цей тиск, 100%, принаймні на мене, він впливав. Я б відчувала оцей тягар, що всі мої однокласники поступили, всі мої знайомі поступили, всі мої родичі, всі, окрім мене. І я б кожен день про це думала. І на мене б це дуже-дуже негативно впливало. Не наче соціально якоїсь штучки випало. Так, тому це... вважаю, що в нас це не так легко, скажімо, прижилося. Хоча є окремі люди, які роблять по-своєму, вважають, що вони роблять правильно, і я за них щиро рада. А дивись, у нас є коледжі, в яких вчишся набагато менше. Як ти думаєш, для людей, які там бояться не знайти себе, і просто спочатку спробувати якусь певну спеціальність в коледжі, потім можна вже буде піти в вищий навчальний заклад на якийсь третій курс чи там четвертий, кого як, не знаю, і просто продовжити. Як ти думаєш, чи це добре, чи ну таке? Це, мабуть, час дати собі подумати, чи ти дійсно готовий. І я вважаю, що це теж хороший досвід. Я знаю чимало студентів, які от навчалися в коледжі, не закінчували 10-11 клас, закінчували коледж, поступали в університет, і вони мають значно більше запас знань, ніж, наприклад, першокурсники після 11-річної школи. Цікаво. А ось дивися, ще такий момент. Є ж різні курси підготовки перед вступами, але не в усіх спеціальностях, не в усіх університетах. Чи практикується таке в Польщі? І на твою думку, чи це дієво? Не впевнена, що знаю відповідь стосовно підготовки до вступу саме як громадянина, наприклад, країни. Але як іноземця такі речі є. І це, так би мовити, школа перед вступом. Це рік, коли навчають тебе не тільки мови, а й тієї спеціальності умовно, на яку ти хочеш потім вступити. Тобто, якщо ти вибираєш більш гуманітарний нахил, тобі будуть підбирати предмети в школі. Більше літератури, більше мови, більше історії. Якщо це технічна якась наука, ти орієнтуєшся на медицину, це буде вже такий нахил в сторону біології, в сторону хімії. Таке є, і воно також платне. А от навчання за кордоном, ну, це ж дорого. Ну, реально, провчитися 4 роки, плюс гуртожиток, плюс курси по вивчанню мови, плюс походити десь погуляти. Як ти виживала? І чи можемо ми в середньому сказати, чи виправдані ці гроші, які ти вклала в те навчання, можливо, тут вступивши на бюджет? От скажу щиро, насправді навчання в Польщі, можливо, ось не зараз, але років 7-9 тому назад, було не дорожче, ніж в Україні. Серйозно? Якщо ми говоримо про контракт,
і коли курс був дещо інший, навчання не було дорожче. Угу. Серйозно. А от дивись, є захоплення там піти погуляти, познайомитися. Чи є змога студентів заробити собі на те, щоб потім піти погуляти? Чи там увесь час повністю присвячується навчанню? Є така можливість, і, мабуть, це одна із таких впливових речей, яка мотивує студентів поступати до польських вишів. Тому що вони спокійно можуть поєднати і навчання, і роботу, і при цьому, скажімо, не втрачаючи якийсь важливий аспект свого життя. Але, звісно, не потрібно перестаратися, бо багато робіт, які пропонуються студентам, особливо, якщо ти студент неповнолітній, то це вже взагалі потрібно зачекати до свого повноліття. А якщо ти на першому курсі знайшов там кілька днів чи годин в своєму графіку, це можна йти як такі простіші речі, тобто роздавати якісь флаєри, роздавати якісь реклами, або стояти влітку за столиком морозиво продавати, до більш складних, це якісь пакування речей на складі або навіть у магазинах. Але там вже вибирають студентів, які можуть дійсно говорити. Бо якщо ми говоримо про іноземців, то в першу чергу це мова. Якщо ти не можеш спокійно розмовляти з клієнтами, спокійно розмовляти з оточенням, це велика проблема. А університет пропонує якісь підробітки, чи це самі студенти знаходять? В університеті щорічно, можливо, навіть кілька разів на рік, проводяться, так би мовити, таргі праці. І це той день, коли різні роботодавці приходять в університет, складають свої столики, свої банери розвішують і пропонують студентам стати їхніми, скажімо, працівниками. Студенти приходять, вибирають якісь вакансії, заповнюють анкети, спілкуються. Є багато цікавих розваг, які там пропонуються, якісь і фотографії, і часто там пропонують різні смаколики. Студенти обмінюються цим досвідом, беруть якісь чашки, олівці, ручки, записники. І так, і студент може знайти роботу, і працедавець може знайти хорошого собі кадра. А ти працювала десь, чи все ж таки лише навчання? А перший курс, взагалі, я навіть не думала, чесно кажучи, про роботу, бо мені було складно адаптуватися до умов. Я переживала стосовно мови, я переживала стосовно перших сесій, перших іспитів, і мені, чесно кажучи, не було ні часу, ні бажання робити щось інше. Після того, як ми закінчили перший курс, вдало, успішно, ми з подругою вирішили спробувати себе в таких, скажімо, літніх студентських підзаробітках, це десь піти офіціантом або піти десь, знову ж таки, те саме морозиво чи щось подібне. Але, чесно скажу, надовго ми не затрималися, тому що потрібно було їхати, знову ж таки, і відкривати візу, і хотілося додому, і хотілося поділитися цими враженнями, що ось, я студент, і закінчила перший курс. А далі старші курси, ми себе пробували десь знайти, але, чесно кажучи, я більше ставила тиску на акценту на саме навчання. Хоча мої знайомі поєднували. Не завжди успішно, але поєднували. І в мене таке запитання особистого характеру. Просто в мене багато друзів також виїжджали за кордони, особливо в Польщу навчатися. І були ті, хто залишився там і надалі, а є ті, хто повернулися сюди здобувати магістратуру, можливо, просто поверталися. Просто я намагаюся зрозуміти, навіщо, наприклад, люди їдуть навчатися в Польщу, а потім повертаються в Україну. Тобто тут дві категорії. Або щоб залишитися, або здобути знання. От який меседж у тебе? Чому ти їхала і чому ти повернулася? От, чи могла б ти пояснити? Ну, почнімо з того, що у мене не було за мотив і за мету поїхати назавжди. Тобто я хотіла прожити якийсь час в Європі, якийсь час побути в іншій країні. Можливо, це тривало б довше, якби не пандемія. Можливо. Але ніколи не казала, що я виїжджаю назавжди і не повернуся в Україну. Ні, такого не було. І, мабуть, це головна мета, головна причина, чому я повернулася. Також мені важливо було спробувати себе в таких умовах, де ти по факту залишаєшся один, в тебе немає поряд друзів, твоїх родичів, твоєї родини, і ти намагаєшся якось впоратись з усім сам. І коли ти проходиш цей, скажімо, тренінг життя, ти розумієш, що ти можеш більше, і ти вже значно спокійніше ставишся до інших різних задач. А повернулася в Україну, тому що, по-перше, дійсно, хотіла тут також бути, хотіла тут навчатися. І так склалося, що мене підштовхнула ще ця пандемія, бо останній семестр мого навчання припав якраз на розквіт цієї коронавірусної хвороби, і нас повністю весь семестр був дистанційно. Угу. Таким чином. Тобто я тепер просто намагаюся зрозуміти, знання звідти будуть приживатися в Україні, правильно? Я думаю, вони вже приживаються. І це прекрасно. Мені це подобається. Так. Дякую тобі ще раз за те, що розказала, чим відрізняється навчання в
за кордоном, в цілому в Польщі. Ось і чим відрізняється в Україні порівняння, і також чи можна потім ці знання вкинути в українську землю. Так, я хочу нагадати, що сьогодні з нами була Ольга Полтавець, екс-голова студентського самоврядування КНУ театру кіно і телебачення імені Карпенка Каро. Друзі, ми дякуємо ще раз за перегляд цього відео і обіцяємо, що і надалі будемо готувати цікаву та корисну інформацію для вас. А ви просто прокидайтеся щоранку разом з нами з 8 до 11 на телеканалі «Правда тут». Ми чекаємо.